даний момент ми просуваємося по вулиці Холодноярців в напрямку виїзду зі Сміли в сторону Кам'янки. Потім будемо проводити роботи по зустрічній смузі. Проводимо роботи в слідуючому порядку. Продуваємо, вичищаємо ями, обробляємо бітумною емульсією для підґрунтовки, для того, щоб асфальтобетонна суміш добре приклеїлась до старого покриття чи до країв ямки. Все, укладуємо асфальтобетон, укатуємо. Асфальту багато йде, ями теж різні. Далі в планах район Загреблі усунуть аварійну ямковість на прилягаючих вулицях, помимо основних, по яких їздить загальний транспорт чи транспорт загального користування. Ну, надалі будемо просуватись по всьому місту.